Молодь, здоров'я, лад життя. У Гомелі пройшов круглий стол, присвячений тидню здоров'я. На зустрічі зібралися урачі і керівники установ едукації. Вони обмірковували дві основні теми – вплив мобільної сувязі на здоров'я школьників і полове виховання. Отриману інформацію удільники круглого стола зможуть укоренити у едукаційний процес. На території міста Гомеля реалізується великий профілактичний проєкт. Називається він «Гомель – здоровий город». Перший, скажімо так, этап рассчитан на пятилетку до 2024 года. Значит, и в структуру этого большого профилактического проекта входит ряд, скажем так, меньших по размеру. И также входит туда профилактический проект «Школа. Территория здоровья». Собственно, представителей учреждения образования мы и позвали, потому что это предусмотрено в рамках межведомственного взаимодействия. Так само на мероприемстве «Тыдня здоровья» узнималися питания рационального харчевания, психологичного здоровья, профилактики гиподинамии и иншее. Уся информация по темах размещена на сайте Гомельского городского центра гигиены и эпидемиологии.